яко Господи Боже наш, Твоя от Твоих проносит Тобі по предложению кожному повелівай вічних Твоїх благ, воздаяние всім даруя, і же вдово по селі приношення благодно приємай, прийми нині принесене работу і всі дари. Кожному християнинові надлежить войти на другу гору, на гору Голгофу. Каждый. Путь у царство через Голгофу, путь у царство через крест. Знакомства тут не существує. Ні гроші, ні посада, ні багатство, ні почести. Ніч не грає роль. Тільки личний подвиг, Голгофа, крест і награда. Боже милостивий, прийми наші корзини як дар Тобі, як благодарність Тобі, як радосне осознання того, що ми й тут маємо що покласти в корзину. Так ся надіємо, що покладемо у небесну духовну корзину наші добрі діла, плоди наші, радость нашу, віру нашу православну. Бо так поступаючи, лиш з такою корзиною прийшовши на страшний суд, повну благодати, лиш тоді, коли світильники наші будуть горящі, світлі, лиш тоді Господь увидить і серце горячоє, і повну корзину добрих діл, ми зможемо наслідувати, як добрі виноградарі, Царство Божие. Амінь. Благословляється і освящається мед, виноград, овочі, фрукти і всі благі приношення рабов Твоїх во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.